У неділю, 15 лютого, в приміщенні корпусу Євростудій ТНЕО студенти, викладачі, учасники туристично-спортивних організацій та директори туристичних фірм розмовляли про проблеми, перспективи та розвиток туризму в Тернополі та області. Власне, захід отримав назву «Школа туризму-2009» і проходив у рамках проєкту «Discover Тернопіль», яким керують члени міжнародної молодіжної організації ISEC. Як зазначає керівник конференції Аліна Пацюк, перша частина школи туризму пройшла у вигляді лекції, щоб краще ознайомити присутніх із теоретичним матеріалом запропонованої теми. Эта конференция планируется вначале как теоретическая. В конце апреля мы планируем еще сделать, когда и будет готов справочник, второй круглый стол по развитию туризма в Тернополе и области, когда уже будет обговариваться все практические вопросы. А сейчас просто теоретическая такая сторона. Варто сказати, що до сьогодні на державному рівні не існує державного компетентного органу, який би мав більше можливостей та ресурсів для розвитку цієї галузі. Все, на що спромоглися чиновники, це створити службу туризму при Міністерстві культури. Крім того, немає відповідних умов для залучення інвесторів, а це означає відсутність надходження коштів до місцевих та державного бюджетів. Напряму.